Пацани, дівчата, просто люди, всім привіт, палкі вітання, ви на ютуб-каналі «Взбірна». І розпочинається наше футбольно-інтелектуальне розважальне шоу, таку підсумкову фінальну назву, для якого ще не вигадали. У попередніх випусках в коментарях накидували хороші варіанти, але якогось найкращого ще не було, тому ви можете приєднуватися до цього флешмобу і в коментах писати потенційну назву для нашої програми. Будемо розгадувати футбольні загадки. У нас є постійні два капітани – Валерій Літанинський, Артем Дамницький. Пацани, привіт! І кого ви сьогодні до нас в гості привели? Так, я представлю свого напарника сьогодні, свою команду. Сьогодні особливий гість у мене, тому що, по-перше, мій земляк. А ще, якщо враховувати, що пан ведучий теж наш земляк, тому я думаю, що у нас є сьогодні гарні шанси на перемогу. Ж, ніби всі знають, звідки ти, звідки я. Ну точно знають. Що Пітя Бампер із Полог. Це знають всі. А ми з тобою із Запоріжжя. Так, тому у нас сьогодні запорізька команда. І ще у нас в гостях людина, яка точно би всі вболівальники хотіли би, щоб саме вона коментувала гру Румунія-Україна. Петро Бампер, Олексій Супрун. Це одна і та сама людина. Вітаємо. Тобто ви сьогодні втрьох, да, шпілу? Так, да, да. Чотирьох. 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 Пітя Бампер і Олексій Супрун, поняв? А там? А там Валера. Макс. Ну, поняв? Окей. Запорожчик. П'ять кепочка Ліверпуля. Да. Вболіваєш? Да. Ні, просто носить. Так теж буває. Ні, вболіваю. Вони футболочки цього американського футболу, New England Patriots. Я просто футбол. Ні, знаєш, це зазвичай є. З 8 класу. У мене сьогодні в колективі теж дуже серйозна людина. Я думав, щоб мені організатори виписали іспанського футболіста Сусо, але вони мені виписали не менш крутого чувачка, не менш крутого знавця футболу. Сергій Сус сьогодні в моїй команді. От. Я, до речі, був в Іспанії. О, значить, міг би бути Сусо. Да. Я міг би грати. А є ще таке туніське місто Сус. Я є, там був. Да. Є, да. Но я там не був. Ще. Ще один обов'язок – визначити назви команд. У вас є якісь варіанти готові, чи ви зараз накидаєте? Готових немає. Є ідея? Є з мене. Давай. Щоб, знаєш так, типу. Раз ми вже з тобою Запорізької області, правильно? В підтримку цього фантастичного міста ми будемо називатися Мелітопольська черешня. О, гарно. Інтересна мисль. Хорошо, а нам що? Була така трошки команда на чемпіонат області грала в Запорізькій області. Да. Мелітопольська черешня. Ми їм підтримуємо. Мелітопольська черешня. А в нас? Да. Так. І з нами зараз ще, знаєш, там, типу, якщо він зараз не подивиться, але коли ви подивитеся цю програму, вдруг Жека Хачеріді подивиться, він теж, знаєш, буде з нами мислено. Він з Мелітополя. У нас буде команда «Дві собаки». Тоже нічого таке. Давай! Жадан і дві собаки. Головне, щоб ми протягом цієї гри не злиплися. Це головний фактор. Так, хай все буде. Два тигра. Два тигра? Чи два сокола? Ну, дві собаки, розумієш? Ну, якщо корабель називаєш, так він і побіжить. Так, да, давай вже, не будемо продовжувати. Дві собаки, так дві собаки. Так, друзі, ваша команда. Дві собаки, Артем Дамницький і Сус. Це дві собаки. Валерій Тулинський і Петро Бампер. Команда «Мелітопольська черешня». Привітаємо до нового. Поплодуємо, побудемо гарний гри. Партнер нашої гри – Моршинська спорт. Нещодавно амбасадором здорового способу життя від Моршинська спорт став найкращий бомбардир чемпіонату Іспанії наш пічічі Артем Довбик. Моршинська спорт – сила відновлення у водному балансі. Моя сила – у правильному відновленні та постійній підтримці водного балансу. Моршинська спорт – сила відновлення у водному балансі. Друзі, розпочинаємо наше футбольно-розважальне шоу. На команди «Дві собаки» і «Мелітопольська черешня» очікують три захоплюючих раунди. Перший з них називається «Розумнички». Ось таку назву саме я вигадав, тому що другий, третій раунд якісь назви мають. Макс, класна назва. Да. І зараз я мав раунд «Розумнички», а тепер наш девіз. «Розумнички, розумнички, наберіть очки». І в раунді «Розумнички» перемагають дві собаки. Вау, це воно, звісно, да. Роботи. Друзі, на вас очікують чотири запитання. Я вже їх бачив. Одне з них реально складне, одне таке простеньке. Два плюс-мінус. Ви, як би сказати, відповідь на них шукаєте одночасно. Команда, яка зрештою дає правильну відповідь, отримує два бали. Якщо готові, то можемо починати. Погнали. Собаки готові. Перше запитання.
Дизайн Кубка АПЛ, Кубка англійської прем'єр-ліги, заснований на геральдиці трьох левів. Двоє з цих левів розташовані по боках кубка. А де третій? Треба вмикати фантазію. По бокам, а третій – це типу як ручки ти береш, так, да, за левів? Так, так, так. І що далі? Да? І що далі? Тут, ну, де третій лев знаходиться? Так, так, так. Де третій лев? В куцьки. Оця штука, це хіба не голова льва, а це корона та, яка на вершині кубку? Я не шарю, але по тексту ні. Ага, бачиш? Третій лев, може, він десь на гербі короля, королеви. Там немає левів? Ну, ні, ні. От гарно щось почав роздумувати, да. Насправді, третій лев – це… Блін, я просто знаю відповідь. Це людина, яка піднімає кубок. Ти знаєш відповідь? Так. А людина, яка піднімає кубок, це лев, типу? Я про що подумав, поняв, що… Ну, якщо це місце, то типу лев. Третій лев – це той капітан команди, переможниці, яка піднімає кубок над головою. Валера, якщо ти ці питання складав, то може потроху закінчувати. Ні, сьогодні. Я не складав. Ти просто знаєш цю хрінь. Ну, так. Да. Угу. Ну, я просто про це теж хотів думати. Якщо кубок, я зразу суд сказав, що дві ручки. Ну, дві ручки. І все. І далі я бачив кубок. Ти бачив, як виглядає кубок Англії? Я ні. Ну, блядь, як ти можеш розказати? Ти тільки знаєш, що в кубки повинні бути ручки. А це складне було? Ну, да, що просто можеш. У тебе кубки отакі, це так компот. Ні, вони шампанське після перемоги наливають туди і потім комусь, ну, по а кубок він дві ручки, да? Дві ручки. Третій лев черешня повела в рахунку 2-0. Я думав, ти знав. Знав ти, да? Та звідки мені це знати? Ну, чесно скажу. Звідки мені це знати? Ти точно знав. Я просто що формалізувати, то за задумом дизайнерів третього лева символізує капітан, який піднімає кубок над головою. Друзі, друге запитання. Послухайте уважно числовий шифр. І цей, скажи, і Гаррі Кейн ні разу в житті не був левом, а просто собака. Третя собака в вашу команду. Послухайте числовий шифр. 5, 1, 500, 1, 100. Назвіть футболіста-переможця англійської прем'єр-ліги, який тут зашифрований. Ну це точно не Харрі Кейн, вже одразу я полишу. Точно не Лев Лещенко. 5, 1, 500, 1, 100. Це Бобі Чарльз. Просто догадувати, назвати любих футболістів. Або це номер телефону якогось чувака, типу, по якому можна визначити, або це тиск чувака, там, знаєш, у нього спочатку було. Я взагалі не розумію. Знаєш, що під тиском 500, ну, бігають, знаєш, не всі. Це треба перекладати чи не? Свого роду треба перекладати. 5-1. Але трошки не так перекладати, як ви це робите. 500-1-100. Як пишу? 100. Що? 100. 110. Це 100. 500. Це 500. 5-1, дайте спочатку. 5-1, 500, 1-100. Може це матч, який він заграв за якісь команди? 5-1, 500, 1-100. Не було. Може забиті голи за це? Забиті голи за ті іначе клуби. Бачиш таке, що чувак забив? Ну ні, 500 – це хтось. 500 – так багато. Зашифроване прізвище футболіста, да. Ну, Девід... Зінченка. Ні. А давай чемпіон АПЛ, окей. Чемпіон АПЛ, чого? Ерлінг Холланд. Теж ні. Ні. Девід Бекхем. Ні. Давай, 5. А я чого думав Девід Бекхем? Тому що може якось зі Spice Girls пов'язано. Фернандо Торрес. Англійська прем'єр-ліга. Зі Spice Girls не пов'язано, і це он не грав Фернандо Торрес. За Ліверпуль. І що? Англійська прем'єр-ліга. Це англічанин? Це не англійський. Почекай, давай подивимося, який став чемпіоном. Він став чемпіоном Англії. І насправді він став чемпіоном Англії дуже багато разів, і Кубок чемпіонів вигравав. Кун Агуеро. Ні. Треба логіку подумати, чому ці 5... Да, от, зачепіться, будь ласка, за те, що от ви казали перекласти. Да, свого роду це перекладання. Five, тільки one. Не зовсім може це Майкл, слів. Може це Майкл, букви, перші букви. Майкл Оуен, типу в пічці є температура 5, 500, 1, 100, і Оуен це пічка. Це красива версія, да, але не Оуен. Угу. Тобі сказали, що це не англієць. Не англієць? Не англієць. Не англієць. А третя яка? Френк Лампард. 500. Стів... Не англійці, ми знову англійців лізимо. Ну, так. Друзі, вам треба зрозуміти логіку. Вона Фофана така цікава, Фофана? Насправді. Фофана? Ну тому що перші букви може. Суарес. Слухай, поки питання таке, наче в тестах на аспірантуру колись, значить, тут дуже таке типу. Фіо. Яка літера? Можна 500, яка літера 500? Дякую. Да. Відразу обробив цю 23. Ні, це знаєш, типу, ти рахуєш по 23-500 разів, і тоді ти доходиш до тієї літери. Це типу, дуже складне питання. А що ти, що ти почав? Оце я почав літери. Рахувати там 5 типу, літера A, B, C, D, E, F, G, типу. A, B, C, D, не туди ми ліземо, так? Туди, але не зовсім. Опа.
Лізимо туди, туди, я перше почав називати букви, що ви туди лізете, блядь? Лізимо не туди, ми, але не зовсім. Якщо просто там було 5-1-12, тоді можна було букви, а то 500. 5-1. 500. А може це якась азбука Морзе, тупо морзянка? Ну, чи не, не буває 500 натисків у морзянці, щоб на якусь літеру... Так, там просто... СОС. 500 раз ти. А СУС теж 500 раз, знаєте? Давайте я наступну підказку скажу. Ну, треба щось зануритись в такі, знаєте, мови дуже древні. Ух ти. Есперанто. Старонорвежська. А, я понял. Латинскими цифрами написати 5-1-500, то получится его прізвище, наверное. Віра. В-5-1-Ві. Не кажи вслух, давай. Ві-Вальді. Був такий футболіст? Ві-Вальді, да. З гітарою він виходив на поле. Віра – ні, Варді – ні. Чекай, чекай, 5-1. Які там ще цифри? 500. Наступна 500. 500 там пишеться, там ікси, емки, там що-то там. Ну, давай на Ві згадати футболісті. Ві. Віксель Джуніор. Віктор Ющенко. Так, всі. Лужний зовсім один. Всі футболісти на В. Може, третю літеру пропустіть поки. 5-1-500, потім що йде? Один. Один. А, і 5. А, Ві, Лі, какой-то Ві. І в конце теж І. Да, Ві. Відука. Віаллі. Джанлука Віаллі. І щоб чемпіон, і ще Лігу чемпіонів вигравав. Відука не вигравав. 5-1-500-1-100. 5-1. В. Да? В. І. Вірбатов. Вільмонт. Ні. Вілія. Вільмонт. Вільям Галас. 500 воно йде. Не вже 500. Там ілі X, ілі M. Да, да, да. M, Вім. Чи L. Мені здається, що... Віл. Віл можу. Віл Сміт? Вільтор. Ні. А Вільтор грав в Арсеналі. Вілшер, блядь. Віктор Байер. Джек Вілшер. Ну логічно, це має бути 5 літер, правда ж? Ну, получається. 5-1, 500, 1-100. Ну, Віра 5 літер, щоб ти. 5, Віра. Причому цей чувак вигравав багато разів. Тому друга і четверта літера виходять одні і ті самі. 5, у нього в прізвищі 5 літер, так? Ну, бачиш, 5 цифр я назвав, так? Вілля? Вілля? Ну, його не було там. Девід Вілля не грав. Не було Вілля в Вілля. Чемпіон Англії. І не Вільям, тому що більше. Стародавній чи плюс-мінус сучасний? Плюс-мінус сучасний. Плюс-мінус сучасний. Може просто якийсь Віктор якийсь. Віктор, Віктор. Ві... Да. Віста. Віола. Вже гадаю. Чи, блин? Тут треба зрозуміти, як так. Я бачу, що є трабл з цим, з числом 100. Да, 100. Ну, я... От як ви думаєте, от як би його можна було на сучасний манер... Воно спливає інколи, ця римська назва для... Сотні і в нашій мові. Хандред, що? Сто. В якій нашій мові? Сотен. І в нашій, і в англійській, можна так сказати. А, сотні. Може там К? Ні? Ні, К це тисячі. К тисячі, так. Чи що? Сотка. Якась така, що? Знаєте, кіностудія. Парамаунт. 20-те століття Фокс. А, ну, Іксі там. Іксі, так? Да? Віксен. Ні, трошки... Ну, Віксель? Воно, да. Віксель. Покрутіть століття Фокс. 20-те. Англійською як воно звучить? X. Century. Віс. Фокс. Century. Віскас. Віс. Century, да. Century. Century — це римською 100. Центуріон. Вісенте. Вісенте Дель Боске. Ага. Вісенте Гомес якийсь. Ми просто прийшли до останньої літери в цьому прізвищі, правильно? Ну так. Вісікс, вісім, вісі. Вісен. Правильно? Віксен? Ні. Віцель. На Ві починається, на Сен закінчується. Остання літера яка? Ми до чого дійшли? Остання М. Що ти як вчителька нас трошки? Яка літера? Остання... А, це остання С, так? Остання, да. Яка? А, С. Але не зовсім С, да. Бувають такі країни, де це не зовсім С. Че. А, Ч може. Ч. Віліч. Вілічко. Відіч. Правильно! Відіч! Внимание, Відіч! Так, друзі, рахунок 4-0. Мені добре, що черешня поки що розв'язує. А я думав, що коли Ісус вже сказав Вільян, я подумав, що Вільян. А потім ти кажеш 5 літер. Вільян. Ми обговорювали Вільяна, але ми зрозуміли, що там W, а W — це не 5. Да, да. Да. Там Вільян через W. Вербатов взагалі через B. Все, включаємося. Два питання програми. Друзі, зараз дуже простеньке питання. Дуже простеньке. Так.
Давайте, щоб у нас трошки була інтрига. Перші 10 секунд може відповідати тільки ця команда. Дуже потрібно. От такі правила. Ти розумієш, а ми казали, що земля. Перші 10 секунд. 10 секунд давай. Ваші, потім вже спільні. Давай. Питання номер 3. Футбольному клубу Портсмут належить рекорд за кількістю років володіння Кубком Англії. Портсмут впродовж 7 років зберігав за собою титул, хоча виграв його всього раз. Чому так сталося? Війна. Війна була. Війна. О, да. Все, точно. 10 секунд нам дали. Да. Війна молодці. І не розігрували. Друга світова війна, да, і Кубок Англії не розігрувався з 40-го року. Так, і ти... Портсмут, який виграв в 39-му, володів ним. Кому війна, років. Кому кубок рідна, бачиш, виходить, угу. Чоловіки кайфували 7 років. Портсмут. І це, може, рекорд досі, да? Ніхто більше 7 років не володів. Ну, здається, так. Кубком. Так, команді дві собаки, записуємо плюс 2 бали. Вітаємо. Це вам не відіче вгадувати. 4-2 рахунок, інтрига є, все нормально, зараз може бути нічия. Давай тепер їм 10 секунд. Ні, все, добре, їм 10 щоб ми сказали Друга світова, можливо, хтось би дивився, війна, що за війна. Що, який смолі? Четверте питання. В сезоні 10-11, 2010-2011, в англійській прем'єр-лізі було найбільше футболістів з цими двома іменами. Еші Кол. Цікаво, що ці імена прямо називали ім'я та прізвище гравця, якого в тому сезоні вперше з часів заснування АПЛ не було в цьому турнірі. Назвіть ці два імені, себто футболіста, без якого АПЛ існувала вперше з часу заснування. Треба назвати ім'я футболіста, який не грає вже. Мені здається, якийсь Джон. Джордж Бест. Фернандо Торрес. І ви... одночасно це ім'я і прізвище, одночасно це два найпопулярніших імені в сезоні 10-11. А саме цього чувака, цього перца, в цьому сезоні не було вперше в АПЛ. Девід Бекхем. От, ну правильно, мислиш, тільки ще трошки треба докрутити. Ви помітили, що два найпопулярніших імені? Алан Сміт і Девід Рікардо. Така ти знаєш таке ім'я Сміт? Містер Місіс Сміт. Ім'я. Це було Джон ім'я. Террі. Ні, він був там. Джон Деррі. Ну, до речі, оце логіка вже, да, ну, я розумію, що... Террі – це ага, таке да. Ім'я існує, да. Так я ж казав Джон. Джон Девід. Джордж Майкл. Він не прийшов тоді співати в тому сезоні на матчі ХПЛ. Помітили, що всі чотири питання про ХПЛ? Хоча ще був живий. Так, Джо... Ну, типа, я ж говорю, Девід Беккер. Джон типа, ну... і Девід. Два ім'я. Девід Джон. Там що, Девід Сімен на воротах? Майкл Оуен. Два роходи так. Щось в твоїй відповіді було правильно. Він щось було правильно. За всі часи існування АПЛ, тобто там з 90 якогось року, він цей чувак був. Сезоні, а потім не було. І в сезоні 10-11 його вперше не було, бо він вже старий закінчив кар'єру. А він знову з'явився, чи він закінчив віддалі? Ні. Джанфранко Дзола. Може тоді... Давайте грати в самі. Рой Кін. Ні. Ерік Кантона, я її знаю. Це має бути популярні імена. А це відомий футболіст? Відомий, так. Да. Не всім, але комусь відомий. Давай, ну Джон. Почекай, його Джон, ім'я складається з двох типу, імен? Що? Ну, по суті, так. Ну, ну як Артем казав, Джон Террі. Тобто ну, є таке ім'я Террі. Ну, типу, Віктор Павлік, типу, такий Віктор навіть. Павлік, так, якийсь Віктор Павлік. А чи ти не сказав свою любиму шуточку, якщо б Джон Террі вийшов би за... Я женився на На японки, так. Він став би Джон Террі Якімакі. Ну, дарма не сказав. Так, значить... Пане ведучого розв'язує. Джон Сміт. Сміт не має імені вже. Що? Девід Джонс. Класне ім'я Джонс. Ей Джонс. Гаррі Сміт. Іди сюди. Не має імені Сміт. Ерік какой-то, може. Ерік. Девід. Ерік Девід. Девід Ерік. Хоч ви так часто вже крутись, всі назвали Девід. Так, Девід присутній в цій херні. О, є. Девід присутній. Один бал нам. Ні. Ні, Девід вже назвали всі тут. Да. Да. Девід, ну Джон другий має бути. Андрій Богдан. От де він з них. В АПЛ. Я вже й забув такого, типу. Девід Джон. Він вже ж так от поняв, говорить тренеру на ухо. Я ж прийду. І спи вже у нас. Как он? Джон Бест. Девід. Давай Девід спробувати. Девід, а Девід угадай. Девід Джордж. Девід Джанула. Ні. Девід. А що відомий? Девід, відомий Девід. Не дуже популярне англійське О, ім'я. О, я знаю все. Девід Джеймс. Як? Він якраз кашанув, да. Девід Джеймс. Правильно. Кіпер. Девід Джеймс. Мені здається, він досі грає, що кар'єру не завершив. Джеймс, кіпер, пам'ятаєш, такий був з косичками, як ми з тобою. Да, да.
кайфуйте. Імена Девід і Джеймс були найпопулярнішими в АПЛ в сезоні 10-11. І це був перший сезон, коли Девіда Джеймса в чемпіонаті Англії вже не було. Такий він метеличник. Є таке слово? За Арсенал стояв, ні? За Ліверпуль він стояв в 90-х. Мені просто здається, що він досі грає. Знаєш, чувак грав років до 45. Він дуже довго грав. За збірну пускав. Він був навіть основним в Англії на чемпіонаті світу 10-го року. Він був там. Такі були. Девід Джеймс. Ну і такий наближений, такий мощний. Девід Джеймс. І завжди в білий пофарбований. Ну, до речі, завжди воротарі в Англії були якісь такі трошки бабочники, так? Ну так. Да. Крім зараз Пікфорд теж з Евертона. Ну знаєш, не представник топового клубу. Не представник топового клубу. Пікфорд. Батленд був ще період, коли був основним зі Сток-Сіті. За це нам бал не дорахують. А, так власне перший раунд і закінчено, так. Друзі. Так. 6-2. Такий підсумок першого раунду. Команда Мелітопольська черешня, команда Бампера і Валєри виграє у команд дві собаки. Друзі, пишіть в коментах, яке запитання з чотирьох озвучених вам особисто сподобалося найбільше. Ще мені здається питання про Відіча, про римські цифри тут поза конкуренцією. Так, да, прикольно було. Я хочу сказати, що поки не розслабляємося. Да, але не розслабляємось. Як каже Артем Дамницький, в перший раунд в цій грі нічого не означає. Я з тобою згоден повністю. Великі цитати маленьких людей. Так, поїхали до раунду номер 2. Раунд виглядає так. Один член команди слухає в навушниках дуже гучну музику. А інший в цей час пояснює йому різні футбольні слова. Причому пояснює без жестів, а от їх просто артикулює. Типу, офсайд. І ти маєш зрозуміти, офсайд. Що він говорить? Я думаю, що почати має та команда, яка поступається в рахунку. Ну, звісно, давайте закупаємо її ще глибше. Якщо буде такий, от, ну, наприклад, вислів, да? Футбольний. Вийшли, можна показувати? Не можна показувати, нічого. Так, Артема, я буду запускати і давай. Казати тобі слово. Тьом, одійди, будь ласка, на балконі. Оттуда можу сказати. Ого. Так, один, два, три, поїхали. Ньюкасл. Ньюкасл. Нью-касл. Чо ти будеш жмуришся? Юкас. Нью-касл. Нью-касл. Да. Супер. Чо ти будеш жмуришся? Вільний агент. Вільний агент. Хто? Вільний агент. Да, він наче хоче роздивитися. Віллі Адамс. Агент. Хоче роздивитися. Агент. Вільний. Вілі. Вільний. Ві. Віль. Не показано нічого. Віллі. Вільний. Віні. Вільний агент. Віні. Вільний. Хто ж це він? Вільний. Вінні-пух. Футбол, бля. Вірний. Віні. Вінник, Олег. Резко. Вільний. Вілі хто? Велик. Ви не партись, у вас часу не обмежено. Якщо час закінчиться, то можна догадувати. Вільні незалежні. О! Вільний. Я не розумію. Давай наступне, А це останнє. Наступного вже нема. Вільний. Вінісіус Джуніор. Ні. Вільбулдон. Чекай. Вільний. Це що, це назва команди? Ні. Чувак. Прізвище чувака? Ні. Термін. А Вінгер? Вільний. Він так орав, як будто він Я думаю, вже показує, так. Трансфер! За ноль. Вільний. Вільний агент! Вільний агент! Супер! Вільний агент! Хорош! Все, знімай. Ми закидали. Вільний агент. Вільний агент. Вільний та незалежний, його відповідь угадав. Ну, ти бачиш, вільний та незалежний, так. Ну так, що ж. Отже, записуємо команді Артема два не бали. Команді Артема, а з двом собаками. Двом собакам. Це треба знати. Двом собакам. А сока обично вгадує? Більше? Один-два. Ну, все нормально. Все, вибачте, ми тут на емоціях після свого перформансу.
Марадона. Марадона. Фулхем. Фулхем. Офсайд. Офсайд. Красава. Ворство. Що роблять іспанці? Тут, я думаю, приїхали. Фора. Що ви на фе схоже, так? Вор скла. Красава. Браво, вже хвилинка 0,5. Ну нічого, скільки взяли? 3. 4. 4. Сорян. 4. Фулхем, Ворс. Марадона, Фулхем, офсайд і Ворс. Диви, вони читери, вони по шматках пояснюють. Може так спробуєш, якщо що. Круто. Дві собаки, давайте, зберіться. Зберіться і біжіть. Рахунок виходить, що 10-4 зараз. Треба відіграватися. Так, поїхали. Грізман. Грізман? Да. Монако. Монако. Газон. Що творять, а? Газон. Га. Артем. Га. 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 Ге. Андерлех. Газон. Газон. Астон Вилла. Га. Га. Ге. Ге. Ахтырка. Ге. Га. Га. Кака. Газон. Агахова. Почти. Агахова. Газон. Жулик. Шахтар. Газон. Га. Га. Ібрагім Ба. Давай ще вспомню його. Говно просто. Газон. Акція. Газон. Бігай по ньому. Газон. Агахова і пиздец. Іграчок. Газон. Какой спринтер? Богдан. Ісус, бля. Газон. Ге. Га. Карасьов. Бачиш, хто почув, блядь, що? Газон. Ковер. На футбольному полі. На футбольному полі. Газон. На футбольному полі. Це що таке? Сейчас улетиш, да? Поливаєш. Газон! Це був газон. Коротше, я поняв, як притопити любу команду в цій грі. Просто, ну, букви, які редуцируються між собою, їх просто ставиш на перший склад і все. У мене Агахова був просто очевидний. Агахова там взагалі. А я думав, ти ще поняв, Гасу скажеш, ти Га, я думав, ти ще скажеш, Ібрагім Ба. Таке справа в тому, що навіть не дуже велика різниця Г чи Г. Так, Газон, те саме тіпо не буде. Ні, класно, що в якийсь момент це стало ліпсінг слеш показуха. Все, музика пішла? Музика пішла. Щось там хуяри. Давай. Crystal Palace. Crystal Palace. Crystal Palace. Yes. Прапорець. Попередження? Yes. Ні. Попередження. А. Попередження. Було вже. Чи-чи-чи-чи-на. Давай. Попередження. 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 Чи-чи-на. А.
Поперечина! Єсть! Все. А я, блядь, те слово, блядь, сказав. А я чую, ти в Делі задумую, ти думаєш, можливо, що пишеться поперечина? Не може такого бути, ти грамотний жестів. Я ще думав попередження, поняв? Тобі розказав, ти угадав його. А потім кажуть, що це поперечення. А, я думав, що два слова ми відгадали. Ні. Як казав мені один знайомий, якщо ти проіграєш два раунди, то це раз. А два, якщо ти проіграєш два раунди, то це ще нічого не значить. Так, що, підрахувати треба? Рахунок після двох раундів 13-7. Наздря в наздрю. Попереду третій раунд, який називається «Футбольний Еліас». 8 категорій запитань, 4 категорії простих, 4 складних. Угу. За правильну відповідь в простій категорії ви отримаєте 1 бал, за правильну відповідь в складній категорії ви отримаєте 2 бали. Яка категорія проста або складна, я вам не скажу. Ви тикаєте пальцем в небо. Тут, коротше, нам треба вибрати категорію просто. І потім дізнайтеся, власне, на яку категорію ви потрапили. Ну, складні категорії там дуже складні. Еліас. Еліас. Це Еліас. Це найцікавіше. Зараз буде показувати. Краще пояснювати от в стилі ВКВ, як у них, знаєш, пояснюють. Там будуть прізвища, наприклад, Бартес. Іншими словами, якимось. Так, я поняв. Стояв в якомусь році французь, такий Бартес. Але якщо ти, наприклад, не знаєш, що це за чувак, то йдеш по частях. Наприклад, там наливають демені, там віскар, бар, да. А далі є, значить, в картах валет, король, я кажу туз, заміни літеру, ти кажеш тез, і Бартес склався. Класно, як так пояснюєш? Ну, це так, це значить, ти не працюєш десь. Так, друзі, слухайте категорії. 8 категорій. Які з них прості, які складні, я вам зараз не скажу. Так, категорії звучать наступним чином. Бо зараз ми ще можемо там об'яснити. Категорія. Вухастики. Так. Світлофор. Беріть собі ці вухастики. Make Great Again. Рабиня Ізаура. Жертви Пічічі. Конкуренти Усика. Оранье. Дотик до Анрі Делано. Дивися, я пробив одну категорію. Ти як з чемпіонатом Іспанії? Нормально? Дружиш? Команди знаєш? Я теж пробив. Мені здається, жертви Пічічі — це зараз будуть команди, яким забував Довбик. Давай я візьму пояснювати, ти зараз все красиво повідгадуєш. Та ну, подожди, я можу не повгадувати. Що, ну в смислі? Я тобі Фернандо Торрес! Дайте мені, будь ласка, жертв Пічічі нам. Жертви Пічічі — це раунд присвячено Артему Довбику, а конкретніше будуть загадані клуби, яким він забив цього сезону в Іспанії. Також нагадаю, що Артем Довбик є амбасадором Мошинської спорт, а Мошинська спорт, в свою чергу, є партнером нашого проєкту. Але, я думаю, тобі не дуже сподобається те, що цей раунд, він простий, і за правильну відповідь ви отримаєте лише по одному балу, а не по два. Та нічого, вам же камбечити треба. А за кожну відповідь один бал? Да, один бал. Дарую вам слово Барселона. Амбасадори? Так, це тримай папірчик. За час, да? Да, одна хвилина в них. Одна хвилина. Артема, давай, ти починаєш, а я запущу. Так, коли давай. Ти почнеш? Барселона, я погнав. Дивися, є клуб Мадрид. Реал Мадрид. А от є такі більш довгі. Атлетика. Ні, Мадрид. Теж так же називається Мадрид. Перше слово таке ж саме, як у Мадрида. Реал. І от довше слово там. Реал Сосідад. Да. Значить, далі. Відпочинок, курорт в Іспанії такий. Пальма де? Майорка. Да. Пальма де Майорка. Але клуб називається... Пальма де... Там, отака літера всередині. Є великий, є... Маленька. О, да. І тепер скажи, ти правильно сказав, пальма де? Пальма де маленька? Ні, ну... Пальма де... Ти сказав правильно це слово, але треба додати літеру туди, щоб... Пальма дель... Щоб клуб називався. Пальма... Ну, коли сидять в школі, іди сиди, ти багато балакаєш, іди на останній ряд. На гальорку. От, да, от назви тепер клуб. Є папа, є... Мама. І споєднай з тим, де сидять тіпи на останній парк. Пальма... Ну, ти ж назвав пальма де... Майорка. Да, але назвати треба з літерою цією всередині, щоб було все... Пальма де... Ма. Я не пам'ятаю названня цього клубу. Там все є, все є. Ти все сказав. Ти зараз кажеш, пропускаєш просто одну літеру. Назви ти, що ти кажеш. Пальма. Тут я пропускаю літеру. Ні, я кажу пальма де, і ти кажеш... Майорка. От, це клуб. Як ти назвав його? Майорка. От там є перед... Перед третьою літерою є ще отака літера. Ма... Ле? Ел? Да, да. Майорка? Да. Мальорка. Це время, друзі, час, на жаль. Мальорка. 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 Оце за непросту категорію не розуміялися. Пальма. Нічого. Ні, ну знаєш, якби з нами був Роберто Моралес, то він би мов зайтував в Майорку. Ні, ну я як людина, яка грає по правилах... Я хотів Майорку зарахувати. Я як людина, яка грає по правилах, у мене написано Мальорка, я пояснюю Мальорку. Ну і це зовсім різні... Чого говорити? Це одне те саме. Це просто питання вимови. Майорка, Мальорка, команда Мальорка, а острів Майорка. І він так само пишеться англійською, іспанською, з двома L. Та й все.
Як Севіжа, Севілья, Севілья і прочих рідних. Далі далі нас був а що далі було? Барселона? Вільяреал далі був би, ми просто б зараз би всі. Так, ну добре, дві штуки ви пояснили. Як дві? Три? Реал Сосідад і Мальорка. Серйозно? Да. Подожди, ні, три було. Що? Та я от перевірив. У мене цей перелік іде. Ні, ну я такий сьогодні так вважаю, що мене можна перевірити. Листочки, глянь. Вибрасили листочки. Так, два, два. Два? Ну так. Ну і перший титул. Перший з назви категорії. Мелітопольська черешня, обирайте раунд. Так, пане ведучий, повторіть, будь ласка, категорію. Що у нас залишилося? Вухастики, світлофор, Make Great Again, Рабиня Ізаура, конкуренти Усика, Ораньє, дотик до Анрі Делано. Вухастики, може, давай, це щось на Лігу Чемпіонів, може переможці Ліги Чемпіонів. Нам краще просто взяти. Ну давай, давай, наб'ємо ще, підірвемося. Що ви берете? Ми беремо вухастики, я буду загадувати. Mm-hmm. Вухастики – це теж проста категорія, за правильну відповідь – один бальчик. Добре, і що там, переможці Ліги Чемпіонів, ні? Що там? Да. Тобі прям все треба ти знати. Ти так називай, да. Типа, це так. Проста категорія. Вухастики – тренери-переможці Ліги Чемпіонів. Ну така вже і проста. Та ну так. Привіт вам, пацани з Мальорки. А вухастики, тому що Кубок Ліги Чемпіонів називають вухастики. Я ж говорю, така. Тренери-переможці Ліги Чемпіонів. Так. Ага. Потім будуть арбітри, які судили на боковій лінії. Це вже дуже складно. Дуже просто так говорить. Я просто знаю там тільки Валя, Ентоні Тейлор. Валя, Статанеш, я запущу. Давай, поїхали. Ага, от зараз виграв Лігу Чемпіонів. Дідусь, в Реалі. Сіди, дідусь. А, Карло Анчелотті. Да. Лисий шарлатан з Манчестер Сіті. Пеп Гвардіола. Точно. От і ми приїхали. В Челсі він виграв Лігу Чемпіонів, німець. Ще, добре, як є мультик Джері і? Том. А це більше його ім'я. Томас. Да. І, Тухель. Точно. Дуже шалений чувак бігає за Ліверпуль. Конте. А, ні. Ліверпуль тренер легендарний. Юрген Клоп. Точно. Лисий теж бив матерацію отак от. Тренером був. Француз. Легендарний, 10-й номер. Хто матерацію отак от ударив? А, Зідан. Точно. Зінедін. Зараз тренує ПСЖ. Це іспанець, маленький такий, грав в Барселоні. Пояснимо ми якось інакше ПСЖ. Тоді його. ПСЖ, де ПСЖ, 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 іспанець. Луїс Енріке. Хвилина минула, тому все. Хвилина минула. Шість вони взяли. Нормально. Луїс Енріке. Я думав, як Енріке інакше пояснити. Раз, не через Іглесіаса. Точно. Дякую, Артем. Через що? Через Іглесіаса. Я одразу ти отримав би Хуліо. А потім уже б Енріке. Да. Я просто, теж кажеш, класно. Шість. Класно. Ти просто кажеш, бив матераці теж. Я думаю, який же тренер бив матераці. Хто це бив матераці? Я подумав. Бачу, ти знав, кому сутихи. Я думаю, що ти вже в тому сутихи. Так, черешня взяла 6 балів і, блін, ну відрив вже такий. Що ти підказуєш? Вам треба складну категорію зараз посібрати. А чого ти засмучуєшся? Давай рабиня Ізаура. Рабиня Ізаура. Рабиня Ізаура. Тут у нас загадані бразильські футболісти. Адже рабиня Ізаура – це перший бразильський серіал в СРСР. Якийсь совок у нас ці питання складав. А бразильці загадані сучасні чи ті, які грали в чемпіонаті Радянського Союзу? Хір я знав. От зараз з'ясуєте. Там ще є заниканий один з Дікої Рози. Ще один важливий нюанс – це категорія простих запитань. Тобто теж по одному бальчику отримаєте за правильну відповідь. Марадона. Тримай. Месі. Так, це всі бразильці. Сус показує, Артем відгадує. Сус, починай, я запускаю таймер. Самий відомий бразильський лучший... Пеле, Пепеле. От як Кріщіано. Роналдо. Так. Это старий футболіст, бразильський футболіст. Рінчо. Да, одна нога короче другой. Одна нога тут, друга там. Так, от як Кріщіано. Роналдо. Только маленький. Роналдіньо. От так от. Так. Тоже відомий бразильський футболіст, давно грав. Тоже... Зіко. Ні, починається як Кріщіано. Роналду. Тільки перші дві букви. Ро. Да. І потім... Ромаріо. Да, Ромаріо. Так. Відомий такий футболіст, бразильський, високий. У нього в Барселоні грав, побите лице таке було. Рівалдо. Да. Що то? Зараз відомий дуже з ПСЖ грав. Бразилець дуже Маркініос. Ні, сучасний, лучший там з Месі грав, Суаресом, третій. Неймар. Так. Потім Діго Труса. Інтрига просто несеться. Як от П'ятачок і Віні. Вінісіус Джуніор. Все, так от є. Друзі, це вже було після хвилини.
Ну, непогано. Нічого, взяли 8. 8. 8 взяли. Здались Роберто Карлос і Кака. Взяли б взагалі на ізі. Ти як би пояснював би Роберто Карлоса? Роберто Карлоса? Пушка бешена така, що я такий. Роберто Карлос. Потім кажеш, одним ударом з центра поля в суспільство. Так, я говорю маленький дуже. Посадив на пісю всю Францію. А потім сказав би, можна 50, а можна, я кажу, Кака, і ми беремо 10. Дав защіку Фабьєну Бартесу з центра поля. Отак можна було об'яснити. Це про кого, вибач? Про Карлоса. 8 взяли, так, хорош. Класно. Да, але ми не знаєш, що розмішало, що ти в кожного чувака. Ну, ми знаємо, що тут є тільки бразильці, ти кажеш, це бразильський футболіст. Знаєш, 30 секунд. Да, да, да. Це бразильський, футболіст, щоб ти знав, я тобі ще раз напомню. Да, на пам'ять. Покажи, поки там собі десь. Але назва прикольна, правда? Да. Ну, я так і знав, що це бразильці, тому що Робині Ізаура — це бразильський серіал. Могло ще бути Дика Роза і могло бути Клон. Клон — це брати бразильських футболістів, знаю, яких ми не знаємо. А, могла бути категорія. А, типа. Нічого собі. У нас залишилося 5 категорій. 4 з них умовно складні, одна проста, хоча не знаю, наскільки це все буде. Ну що, повтори ще раз, будь ласка. Так, повторю. Світлофор, Make Great Again, конкуренти Усика, Ораньє, дотик до Анрі Делано. Ораньє, може це щось з Нідерландами? Або з Помаранчевою революцією. Ораньє і футбол. Ну, світлофор — це ті, хто отримав червоні карточки, мабуть, да? Да. Мені здається, що конкуренти Усика — ті, хто червоні карточки. Конкуренти Усика — ні, конкуренти Усика — це поліція, ребята, все дуже точно, просто. Да. Форварди поліція, забирайте, це точно. Дуже проста категорія. Да, дуже, ми жодного не знаємо. А Ораньє — це улюблені футболісти Людмили Янукович. Я тобі клянусь, це проста категорія, бо всі знають. Так, да, там одне слово, поняв? Чим на колоді? Це Ораньє? Отой. Та він все, поняв? Отой. Вона так і думала, що йому дали і паспорт Отой, поняв? Він поїхав. Десь репер Отой зараз ікає, привіт Славі. Ну що, ну вибирай, не знаю, мені кажи. Давай, будемо щось згадати. Та беріть Ораньє. Давай Ораньє. Ораньє. Ораньє — це складна категорія. Блін. Тренери нідерландського Ередивізія, тобто нідерландського чемпіонату. Ой, хорошо. Нуль балів. Два бали, привіт. Ну дивись. Ну що? Тримай, Валер. Хто тренує Вільям Твей? Хто тренує якийсь там АЗ? Твенте. Хто тренує Валвей? Ти знаєте, подожди, ти не пішов. Хай назове хоч одну команду. І, ну, із них, хто зайняв третє, ну, там, допустим, останні місця в Ередивізії? Він знає все, він не хоче вам підказувати. ПСВ Ейндховен. Останні місця, назови мені, три останніх міста в Ередивізії. Хай перші три назве. Чому? Останні три. Так, як там, схоже. Печ, починаєш, я запускаю. Так, зараз буду щось там придумувати. Що? Ти починай, я запущу. Не підглядуйте. Ти грав в Tekken хоч раз? Ні. Ох. В Tekken не грав? Ну, ні. Чувак з площадки, як його звали? Та я не знаю, я не знаю. Хорошо. Tekken! А я пам'ятаю, до речі. На що ще схоже? Може, на декілька спільних. Зараз іграє, зараз грав за Нідерланди з косичками з такими. Да, Вільмац. Ні, з косичками, багато косичок. Він із Фулема сам. Чувак із Фулема. І грав з такими косичками. Я не знаю. Та ёлки-палки. Є така битова техніка. Бош. Та хуй, блядь, яка хуй докада була б. У них ще була приставка BenQ, блядь, а дальше що йшло? Bentley писав? BenQ, блядь, ти дед! А, BenQ. Це щось турецька оця, ні? Та хуєцька, блядь, ти заводиш, блядь. Сука, от эти ёбані А-52. Як це звався раніше, телефон А-52, блядь. Сіменс. А то тільки через букву... Сімон. І от це правильно, ось, як ти кажеш? Сімон. С в кінці. Да, Сіменс. Тільки тепер його звати, це його прізвище. Ага. А звати його, ти поняв? От у нас є, дивись, у нас є праздник Петра і... Павла. Тільки зробіть це пафосно, ебать. Павло. Ні, ніхуя. Пафосно йобнуться, типа. Йобнуться пафосно, чисто, поняв? Ні, пафосно. От чим ти, блядь? Пауль. О! Пауль Сімонс. Вот! Пауль Сімонс, давай далі. Та все час вийшов. Далі, так. За третя хвилина. У мене такі флешбеки з'явились з першою грою і фото. Нам пізнай, повезло, блядь. Слідуючий, сука, я просто, щоб люди, які нас дивляться, знали, блядь. Пауль Сімонс. Гедвігес Мадуро, бля. Це просто. Хедвігс Мадуро — це нещодавній чувак, бо за Валенцію грав в Нідерланди з темношкірою. Спасибо. Хедвігс Мадуро.
Франческо Фариоли. Ну тут ще матчок. Брайан Приска. Це класно. Через Жанну Приску. Карл Фокенс. Ти все одно класно пояснив, Петь. Ну, цим. Мартин Мартинс, ну це ладно там. А хто був в Текені? Ні, ну оце був бізнес. А хто був в Текені? Сімос? Пауль. Пол, а, Пол. Його звали Пол, так. Да. Він так, кулаком я, був дуже сильний. Да, у нього цей, скажімо. Так, да, так. Да. А пам'ятаєш, ще був оцей... Могуджин. Ні. Андертекер був. Він результати передбачав. Восьминіг Пауль. Восьминіг Пауль, так. Пауль, блін. Так, точно, але я цього не пам'ятаю. Так, два бали мені вам за... Класно, з Сіменсом теж було. Два бали. Штуку? Дякуємо, да. Дякуємо авторам за цю категорію. Да, прикольно. Ні, класна категорія. Ну, слухайте, собаки, ви в цьому раунді ви вже два очки відіграли. Вау, з 76 потрібних, блін. Чого? Ми навіть два угадали в складі етої. Але тут X2. Тут X2, так. Два бали зразу. Залишається 4 категорії у нас, 3 з них складних, одна проста. Світлофор, Make Great Again, конкуренти Усика, дотик до Анрі Делано. Що берете? Ти як до клубу Полісся ставишся? Форвардів знаєш там? Взагалі ноль, да? Я іграв за них. Так. До Полісся? Я іграв за них в FIFA, щоб не пізніше їх викривали. Я по українським футболістам дуже слабо, чесно. Ну, я думаю, що це складна категорія, точно. Ми спробуємо знайти, ну блін. Та ні, це там на прізвище буде якийсь там. Так, але я буду тебе наводити якимось... Беріть у цього Анрі Делано. Артем, це, будуть знову ж таки, для інтриги, потиться інші раунди, добре, подумай. Добре, давай. Що б ти хотів? Світлофор, Make Great Again. Світлофор тобі подобається? Great... Давай нам світлофор, давай нам світлофор. Світлофор, це більше карджик получав. Make Great Again, конкуренти Усика, дотик до Андрі Делано. Давай світлофор, вони вже виграли. Делано. Хочеш Делано? Давай, давай нам Деламано, тільки-тільки карді, Деламано. А чого ви пропускаєте один раунд? Яким раунд пропускаєте? Вас що, лякає щось вас? Чого ти? Ти нас на що хочеш навести, пане Вадимчик? Я сказав, світлофор. Make Great Again, конкуренти Усика, дотик до Андрі Делано. Make Great Again? Ну. Ведучий тягне їх. Я не тягну, тягну, чесно, так. Да. Все, я питаю в тебе мільйон раз, що ти хотів би. Скотчем флажок на боковій лінії примота виходить. Давай нам Make Great Again. Ура, молодці. Make Great Again – це клуби MLS, американської ліги. О. А назва раунду від слогана Трампа – Make America Great Again. Так це складна? Нас... Знаєш, це складна категорія. Так, почекай, почнеш, я запущу. Так, да, починаю. Першим звуком. Є такий співак Кореас, як його звали? Вух ти. Окей, сонечко, як буде англійською? Сан. От, і через дефіс ще одне. Сан-Франциско. Ні, таке місто є, так. От є таке іспанське ім'я. От я сказав Кореас, є такий тенор. Окей, в Іспанії форвард такий був, забив Баварії, вивів у Реала, вивів у фінал Ліги Чемпіонів. Сан-Дієго. Ні, він старий. Ну, може похимає. Є така буква. Х. От, да. Є така, є цифра 0, знаєш? Сан-Хосе. Да. Значить, далі. А що так? Значить, без назви команди? Як Дефінеса звали? Луї. А от ще додати одну літеру. Луїзіана. Ні, додай до Дефінеса таку, типу. Луїс. Да. І перше, значить, типа, от Сан-Луїс. Є клуб французький. Етьєн. Сан-Етьєн. Сан-Луїс. Да. Далі, значить, Пауерс, міжнародна людина загадка. Остін. Да. Значить, київський клуб є головний в Україні. Динамо Київ. Да, да, да. Але у нас проблема. Ні, типа, в космос летять. У нас проблеми. Все, вже час. Співачка Уітні. Х'юстон. Х'юстон у нас проблема. І от тепер київський клуб до Уітні приєднає. Динамо Х'юстон. Да. Хороше, 4 ми взяли, це 8 балів. Да. Ну, ви дивно так завтичили з Хосе цим, ви секунд 20-30. Ну, Хосе Карерас у Києві, це в мене в дитинстві реклама Хосе, завжди йшла. Хосе, у мене ну знаєш, до дитинства тобі скільки час? 35. А йому? 35. 57. Раз за дитинство. Так же, як і тобі, як Христу, 33. Ага. Блін, ну нам треба активізуватись. Та давай. 8 балів тільки що набрали. Що там, ми виграємо ще? Ні, програємо. Не кажи. Так, хай буде інтрига, поїхали. 8 балів. У вас залишилося скільки категорій? 3. Дві складних, одна легка. Какую хотите? Світлофор, конкуренти Усика, дотик до Анрі Делано. А якби я сказав команду, куди сваток перейшов? Що таке дотик? Дотик. Серйозно. Дотик, ну типа, прикоснутися до його якогось творення. Щось так. Давай світлофор. Ну давай. Ти думаєш, знаєш, за кого Валерка Леонтьєв болів? Світлофор – це важка категорія. Вона присвячена арбітрам, адже вони мають картки кольорів світлофору. Жовтий, червоний.
І що, і зелений вже теж є, да? Синя. Чи синя там? А в мене, знаєш, який був варіант на світлофор? В Чернігові був свого часу клуб «Світлофор», де всі ходили, то я думав, що це категорія приховані футболісти Десни Чернігів, які бухали у світлофорі. Але ні, все складніше. Ну давай, я загадую, світлофор, арбітри. Це жопа, я так скажу. Бухали і поїхали, будь-хто. А йди взагалі. Ой, Валер, стартуй, я запущу з першим звуком твоїм. Ого, поїхали. Не подляди, тьому подляди. Тут три слова. Давай. Король був. Король. Король що? Король найвідоміший. У нього ще меч був посеред стола. О, це перше. Потім був, є такий, ще два слова нам треба вгадати. Як звуть Луїс, ну, от грав з Месі. Суарес. Да, а це трохи інакше. В кінець. Точно так, але кінець... Та вже хер з цим інакше. Давай третє слово. Артур. Да. Артур. Потім. Су. Да, да, от це от. І третє, от є такий захисник, грає за Манчестер Сіті, португалець. Не пам'ятаєш? Добре, як... Родріго? Ні, як програма? Родрі. Програма у нас там, де документи. Дія. Да, а це... Діас? Да. Артур Суарес Діас? Да, можемо дорахувати? Можемо, можна, звичайно. Дякую. Зараз з мальорки вам передають вітання. Фух, знову три слова. Перше, значить... Це вже остання буде відгадка, тому ну, да, спокійно. Так, значить, перше, от грає зараз на правому фланзі оборони замість Карвахаля. Старий-старий чувак виходив за Севілью, ще пам'ятаєш, як його звати? Ти. В Реалі? Ні, за збірну Іспанії. Він грав в Севілії. А, Карвахаль, Начо. Замість нього виходив, замість Карвахаля, 38 років, найстаріший там в команді. Та почни з імені, як його звати, до біса, блін. Так, коли ведучий починає симпатизувати кожній команді. Да. Не пам'ятаєш, ні? Ні. Добре. Добре, як сьогодні ми згадували 33 роки, кому вік? Ісусу. Так, да. А оце трохи інакше. Хесус. Точно. Потім, це перше, запам'ятали. Друге. Хесус Навас там. Так, був, це я мав на увазі. Да. Тепер друге слово в його імені, воно коротке, з чотирьох букв всього складається, і як же його пояснити? А от коли ми сміємось, кажуть... Хесус жопа! От дивись, ми коли сміємось, кажуть ха, а перше як? Ха. Ще ніколи так близько Хесус не був до жопи в одному реченні. Ні, от дивись, ми кажуть, це ваші всякі ха. А, ха. Хі-ха. О, перше як? Хі. О. Так, і тепер от не солодке, а що? Солодке. Да, і ми це коли ми це що, як воно називається? А. Не цукор, а антонім цукру. Сіль. Да, останні дві букви. І з'єднай. О. Їбать, Хесус хіль пітра. Це вболівальна трибуна, так просто, блядь. І тепер у нас залишилось останнє. В принципі, іспанець вийшов Хесус хіль пітра. Да, блядь. Олександр, але так, скорочено називають. Олександр Саня. Ого, це останні чотири букви. Саня. Останнє замінище. Гриша Саня. І це буде останні чотири. Сано. Якщо... О, да. Сано. Це останні чотири. Так. І тепер перші три треба вгадати. Ну хуй. Напрошується. Хуй сано. Хесус хіль хуй сано. О, я знаю. Дивись. Міністерство освіти і науки. Знаєш, як скорочено? Мон. Да. І от тепер з'єднай. Хесус хіль. Монсано. Да. Я... А може 4 бали за цю бути? Я думаю, що можна і штрафувати. Міністерство освіти і науки, це значить, знаєш, типа, значить, дивися, я тобі згадую Хосе, я кажу, значить, дивися, хліб, окунь, Сашка і Евертон. Яке слово? Хосе. 4 бали вашій команді за цей раунд. Так, друзі, у нас залишається по... Один папірець для вас, один для вас. Дотик до Анрі Делано, конкуренти Усика. Ваша команда обирає. Мені здається, що конкуренти Усика це проста, і там, скоріше за все, гравці Полісся. Ну що, обирайте раунд. Обирай ти. Так ти пояснюєш. Ти хочеш... Мені без різниці, що тобі до душі легше, все одно буде складно, як не крути. Слушай, ти ламаєш. Подожди, ну що ти... Ми зараз десь Оксана Марченка сидить і каже, що ви тянете, швидше беріть.
Да. Ти считаешь, надо брать Полісся? Я считаю, що надо брати те, що ти хотів би пояснювати. Бери, що тобі підказує серденько. А второе, це там про іспанський... Конкуренти Усика, дотик до Анрі Делано. Анрі Делано євро придумав. Це значить, може та там все найгірше ми вже забрали. Можливо, тренери вже взяли на себе цей удар. Ну, із Нідерландів. Конкуренти Усика. Ти стверджуєш чи запитуєш? Я так смотрю на тебе по глазам. Конкуренти Усика. Я Усика поважаю, поэтому вболіваю за нього. Виграє ваша команда, тому що конкуренти Усика – це складна категорія, і вона присвячена новачкам Полісся. Тут взагалі такі люди, що я в душі нахуй, хто це? Тільки кусками, я там на когось не але перевага в тому, що це складна категорія, ви по 2 бали отримали. Так, але якщо пояснювати, хер пойми що, то... Тримай, не покажи. Время закончилось. Конкуренти. Значить, почнеш, я запишу. Я просто зараз, ні, я хочу зрозуміти ім'я, як пояснити. Ну давай, Іван Покатило, ну поясни. Ні, просто як... На що схоже? Наприклад, якщо там буде якийсь Сергій Петров, то ти кажеш Бабкіна, як звуть, наприклад, я кажу Сергій. А потім кажеш Апостол Павел є, а є Сергій. Фамілію чи іншого? Да, іншого. Да, іншого. Я думаю, там іноземців, бо Полісся підписала дофіга іноземців, і там зараз будуть хер пойми хто. Тому, якщо, наприклад, там буде, наприклад, якийсь... Хорош, блядь, ти, сука, ламатися! Витяну нахуй категорію! Іграй, блядь! Так, ім'я, значить, таке... От, є папа, є... Мама. Перші дві букви. Мамаду. Ні, це українське ім'я. Мама. Перші дві букви ма. Потім, коли нецензурне слово, це що таке? Мат. От це перші три слова. Мамат. Ні, от перші три мат. Буки. Матвій. Матвій бідний. Тепер фамілія. Теж є папа, є... Мама. Ма. Перші дві букви. Ма. Ма і потім... Матвій Майоров. Матвій... Ні, ма... як тебе сказати? Матросов. Тоже, тоже ті ж три букви. Матвій, мат. Мат і потім... Матюхно. Болезнь такая, болезнь. Коклюш. Когда от нее умирают люди. Чума. Болеют, ну, известные люди. Самая страшная в мире болезнь. Рак. Вторая. СНИД. ВИЛ. Вот, а по-другому. Последние две буквы. Не ВИЛ, а по-другому. Матвий. Матвий? Матвиенко. Ма. Уже поспешает, а уже, типа... Нам треба три взяти. Чого ми не взяли цього Анрі Делано? Матвій, мат. Ну давай. Мат є, потім... Та де він? Невважно, нехай 25 залишається, блядь. І, коротше, ВІЛ по-другому, як називається? СНІД. І що? ВІЧ. ВІЧ. Матвій, Матвійчук. Последній там, де ти сказав ВІЧ, последні дві букви. ІЧ. ІЧ. Матвій Матіч. Матвій Матіч? Матей Матіч, йопта. Матвій. Матвій. А, Матей. Це призково не змінило би, я думаю. Хто далі був? В'ялпе. Як? В'ялпе. В'ялпе ми б взяли. В'ялпе. Сказав би В'ялпе. Руслан. Бабенко. Це взяли б ми. Сказав би є... Євген Волинець. Волинця взяли. Сергій Корнійчук. Корнійчука б взяли б. Дімітар. Якщо півгодини дати, блядь. Георгій Майсуразе. Взяли б все. Данило, так як би ми... Взяли б все, але не в цій передачі. Давай. Зараз буде кайф. Назвіть ті тім, які на цьому євро виграли. Я ж говорю, я чувствував, що треба було брати того, блін. Ну, Анрі Делано взяли б все. Там 8 штук. Так, а ми їм зарахуємо. А де можна вибрати категорію? Серйо, ну зараховуємо один бал цей, так? Я думаю, що ти люди так старалися. Щоб інтригати таке, може, а чого такого, так? Бо він не Матвій, а Матвій. Матвій, ну там так написано, не розборче. А Матвій Моцарт, ми тобі вже зарахували. Ти розумієш, знаєш, що мене поплавило те, що там Матвій, то я думав, там якийсь українець, а там Матвій Матіч, то... Я думав, що ти українець. Можна було сказати Німанія Матіч. Матвій Матіч, я кажу Матіч. Внимание, ні, справді дивись, Йожеф Саба теж, знаєш, є вопроси. Мельдовська черешня, ваша остання категорія – дотик до Анрі Делоне. Категорія з розряду простих, за одну правильну відповідь – один бал. Хто такий Анрі Делано? В чому Анрі Делано. Ну, це людина, яка вигадала чемпіонат Європи, тобі ж вам не пояснював. Да. А присвячена вона переможцям Євро-2024. Всі свіженькі прізвища тут написані. Давай тут всіх сосідада бігом. Так, що ж, просто іспанських футболістів? Всіх сосідада з Бетіса, всіх цих ноунеймів. Самий новий молодий пацан, йобаний в мірі, який став чемпіоном. А, Ламін Ямаль. Єбанейший чоловік, до хуя роботи ділав, ну ніхуя. Ладно, за Атлетико Мадрид грав. А, Марата, Альваро Марата. Альваро Марата, правильно.
Патлата, не сука, патлята, кукуруза. Кукурель, я там не підгляду, хочу на тебе буду. Це мінус, друзі, не можна ку-ку-ку було казати. Я, давайте далі. Патлата, далі. Кукуруза, що, блядь? Ну і що? Швидше, давай. Хорошо, Дані. Ольмо, Дані Ольмо. Із Манчестер Сіті. Родрі. Молодець. Ніка. Ніка Вільямс. Та ні, так не можна. Що? У неї Сімон. У неї Сімон. Рібров, Сергій. О, вигадав. Не відволікайся, у неї Сімон. На воротах. У неї Сімон. От просто, знаєш, коли ти кажеш, от ти не сильно класний, ну більш-менш нормальний. Як кажуть. Більш-менш нормальний? Да. Ок? Ні, я, блядь, упав. Це вже останнє питання було. Ні, пояснюй те. Пояснюй. Вже не можна. От прикинь. Та скажи, де він? Зараз рахувати буде складно. Хто він? Нападник? Півзахисник? Ти що, ім'я говорить, як назвати фамілію? Так він зараз спільнокоріневе доказує. А ви про що робили? Ми вгадували цю дроч. Ну так тут же ж не написано у мене, що чоловік дуже не сказати, тут не написано. Карвахаль, блядь. Я, допустим, кажу, це вже мінус. Карвахаль. Дані. Карвахаль, що, блядь, який спів на королеві? Ну як, ти вже Рібров, Сергій, звісно, вгадав, блядь, ти вже ім'я, фамілію чоловіка. Яка, блядь, називіть мені корінь в кукурелі, блядь, і в кукурузі, блядь. Ну, так куку. Ну, яке куку, блядь? Розбери мені, блядь, ще слово, блядь. Ти пасіше розказав всю фамілію. Я сказав, патлата, кукуруза, блядь, откуда я так називаю? Що, блядь? 5-6 букв із фамілії, кукуреля, кукуруза. І що ти? Це взагалі троє слово, нахуй! Тут чоловік, а це растіння, ти ебнутий! Я так тоді мог сказати, Матвія... Що ти, Матвія, прочитай його для начала! Матвілярський, понимаєш? І спів Матвій, блядь, взагалі прочитав. Тобі нахуй зараз не зачитає ми, от це тут... Та не зачитай! Ти зараз спеціально нормально отнеслись, ти ще з хуй починаєш свою тулу! Так, конечно, ти іменно! Ти зібрай, нахуй, карвата, блядь, з українців зділав, блядь! Ти взагалі нахуй таких шоу гнати надо, блядь! Я не знаю, хто це! Блядь, ну ти не знати, блядь! За поліція грає! За тут одні дьоби, вокруг ти не знаєш ні одного, блядь! Все, давай останнього оцього. Нормально, поясни, да? Да. Починає тут, блядь! Та називай вже якісь, блядь! Этот подглядує, сидить, заглядує, все читає. Та ти, блядь, подглядь, ти читав, блядь, неправильно прочитав! Так то я! Так що ти, блядь? А он нормально. Ну ти що, прочитай? Ну куди я підглядую? Я бачу, ти так в центрі грає. В центрі опорник грає. Родрі був вже, той чувак, я забув, як його звати. І такий, знаєш, типу він, ну, не то, щоб сильно класний, але прикольний такий, знаєш. У нього з двох цих був. Ленорман. Да, Лену, все. Наша сьогоднішня гра добігає свого завершення. Три раунди відіграно. Команда «Дві собаки» Артема Даницького і Суса в останньому раунді здійснила таку класну спробу закамбечити, тому що хлопці дуже багато відставали. І ви цей раунд виграли з рахунком 20-16, третій раунд. Але для загальної перемоги, на жаль, цього, на жаль. Чому я все-таки вам співчуваю? Тому що ти вболіваєш за андердогів. Ми «Тудокс», «Андердокс» — це все ми, друзі. Для загальної перемоги цього забракло, і сьогодні в нас тріумфує Мелітопольська черешня вперше. В 2009 році, здається, Мелітопольська черешня виграла чемпіонат Запорізької області. Я тоді працював на каналі Запоріжжя і про щось таке писав текстик. Валерій Літонінський, Петя Бампер. Сумарна перемога 29-27. А що ж їм дісталось, Доглян? Може там якесь, ну, щось не дуже подарунок для Пети. Подарунок, друзі, від нашого партнера, від Мошинської спорт, дуже актуальний. Це ось такий футбольний м'яч, стилізований під воду, чи навпаки, вода стилізована під м'яч. 2,5 літри задоволення, не мішана, не газована. Насолоджуйтесь. Але якщо ти наб'єш на голові таким м'ячем 9 разів, то, можливо, буде ще друга пляшка подарунок. Я не знаю, не впевнений, чи чесно це. Друзі, ставте вподобайки, якщо вам цей контент сьогоднішній наш також зайшов. Ну і в коментах, не знаю, пишіть, чи заслужена сьогодні перемога Мелітопольської черешні над двома псами, двома собаками, які сьогодні трошки не доїли на нашій грі. Головне, що не злиплися, наша стратегія була головна в цій грі, тому ми план виконали. Ти вначалі сказав, два, все, вийшло, вимогли. Виконали план, все, дякую тобі. Дякуємо. Дякую.